Допомагають навчитися вправно та грамотно працювати з електронними документами та системами. У Мукачеві в Центрі громадськості та національних культур проводять курси для покращення сучасних навичок медичних сестер. Тут, на базі Центру громадськості, ми проводимо навчання для медсестер і лікарів з військового госпіталя. Це навчання комп'ютерної грамотності. Це перший крок. Наступний крок – ми будемо вчити їх працювати з специфічною програмою медичною, яку вони використовують у своїй професійній діяльності. А зараз ми вчимося налаштовувати комп'ютер. А наступні кроки – це будемо створювати документи Word, Excel. Ідея щодо опанування цифрових навичок у медичних працівників виникла у отця Павла Сусницького. До нас звернувся отець Павло Сусницький, капелан. Ми його знаємо дуже давно по тим заходам, котрі він проводив у нас тут в Центрі громадськості з проханням надати допомогу у навчанні і підвищенні комп'ютерної грамотності для медичних працівників Мукачівського військового госпіталю. Оскільки у нас був досвід роботи з людьми старшого покоління, які мали бажання підвищити рівень своєї комп'ютерної грамотності, ми пішли на зустріч, організували. Наша матеріальна база дозволяє це зробити, і ці заняття відбуваються регулярно і користуються великою популярністю. Перехід на електронний документообіг у медицині – одна з причин, чому комп'ютерна грамотність стала вкрай необхідною навичкою для медпрацівників. Звичайно, що необхідність є і, напевно, гостра, бо як і наша держава прийняла курс на таку цифровізацію, особливо документообігу і різних процесів, пов'язаних із будуванням цієї держави. Це стосується також і медичних установ, бо для того, щоб зменшити кількість черг чи якоїсь паперової роботи, то більшість медичних закладів тепер переходять на цю систему цифрову чи електронну. Починають з найпростішого – користування комп'ютером. Далі навчатимуть, як працювати з таблицями та документами. Та, власне, спеціальною медичною системою. Все це для покращення роботи медпрацівників. Багато роботи зараз – це багато звітів, багато документів, які вони мають заповнити. Це саме от робота з цією комп'ютерною програмою, тому що вони ведуть електронні, наприклад, щоденники, електронні виписки. Багато хто не може, просто не вміє користуватися комп'ютером. Є люди там відповідно старшого віку, і навіть молоді теж не завжди вони навчені це робити. Тому наша задача дати їм цей необхідний мінімум інформації. Після закінчення курсу працювати в автоматизованій медичній системі з електронною медичною карткою та документацією стане набагато простіше. Надалі такі курси з комп'ютерної грамотності планують проводити і для ветеранів.